мільярда гривень за підсумками півріччя, відповідно, ми можемо вже говорити про те, що та ініціатива, яка мала місце за участю прем'єр-міністра України минулого тижня, вона якраз говорить про необхідність додаткових вливань і підтримки аграрного сектору. Хочу відзначити, що саме на підприємстві Антона Івановича Білика в Іванівському Требовлянському районі було озвучено позиція про необхідність підтримки, і в наступному році така буде підтримка, коли буде щонайменше 1 мільярд гривень спрямовано на підтримку малих фермерських господарств. Те, в принципі, на чому ми базуємося, те, в принципі, що формує основу села, і це є правильною політикою Кабінету міністрів. Хочу відзначити, що впродовж першого півріччя в області започаткували діяльність 3100 суб'єктів господарювання, внаслідок чого було створено більше як 4700 робочих місць, а це позитивна динаміка, яка дає нам можливість говорити про те, що люди будуть саме працювати в області. І хочу відзначити на прикладі наших підприємств області, що сьогодні вже проблем з робочим місцем області немає. Ми сьогодні маємо приклади, коли підприємства довозять по 30 кілометрів працівників, коли сьогодні оголошення розвішені по всій області, що шукаємо добрих, нормальних працівників, котрі хочуть працювати на підприємстві області. Прикладом цього є підприємство «Сепартнеце», прикладом цього є «Вікторів» і багато-багато інших підприємств на території області. Хочу відзначити, що сьогодні унік